З нагоди 7-ї річниці Революції Гідності у столиці зараз відбуваються помінальні заходи, а у Київському будинку кіно напередодні відкрилася фотовиставка. Її автор не лише фотохудожник, а й безпосередній учасник тих подій. Триватиме експозиція до 5 квітня. На відкритті побувала наша кореспондентка Марія Кагал. Вулиця Героїв Небесної Сотні, а 7 років тому – Інститутська. Саме тут відбувалися найкривавіші події Революції Гідності. Водомети, БТРи, тітушки та снайпери проти дерев'яних щитів та саморобної зброї. У період з 18 по 21 лютого – понад 100 загиблих. Нині на цій вулиці на кожному кроці спогади про полеглих. Серед них міг опинитися й Олександр – фотохудожник та автор виставки. На цій світлині він націлив фотоапарат на беркутівця. Той поцілив у відповідь. Та, на щастя, куля лише зачепила Олександра. Я собі залишив ще там один на вулиці, біля мене нікого не було. Несподівано розвертається цей беркутівець і з пістолета мені стріляє в голову. Я навіть не зрозумів, я дивлюся, витерся, дивлюся. Думав, спотів від напруження, а то кров була. Проте нині, каже, завдяки цим знімкам він щороку має змогу нагадувати людям про криваві і водночас поворотні події. Ну, самі фотографії говорять за себе. Це кожна маленька розповідь в кожній фотографії. І я пишаюся тим, що чи в Львові, чи в Тернополі, в багатьох містах був, ці виставки відкривав, підходили люди, пізнавали себе. Василь теж колишній учасник Майдану. 18 лютого йому також дісталося. Силовики накинулися на нього та добряче побили. Але, розповідає, коли згадує тодішні революційні події, у пам'яті одразу виринають світлі спогади. Люди поважали один другого, усміхалися. У мене було таке відчуття, що це маленька республіка мрії, де би хотілося жити. І хоча відтоді спливло вже чимало років, винні у вбивствах та побиттях людей і досі не покарані. Майданівці весь цей час ходять по судах, аби домогтися справедливості. Марія Кагал, Віталій Коваленко, новини телеканал «Інтер».